Семен Мушер, працівник музею, розповідає, що артилерійський тягач знайшли та придбали в одному з селищ Львівської області, звідки спеціальною технікою перевезли до Запоріжжя для реставрації. І далі почався процес дефектовки. Як будь-яка наша техніка, будь-то складний тягач, або автомобіль, або велосипед, це все розбирається повністю та проводиться аналіз, щоб розуміти, що залишати, що викидати, що виготовляти знову. І вже потім спеціалісти приступають безпосередньо до реставраційних робіт. Над відновленням зовнішнього виду та ходових характеристик тягача бригада фахівців Фаетону працювала півтора роки. Семен Мушер каже, з того, що отримали, технічний засіб довелося реставрувати майже на 85%. Ось та кабіна, яка спочатку була на цьому тягачі. Як ви бачите, вона мала дуже втомлений вид. Тому було прийнято рішення кабіну замінити, а донором послужила кабіна від радянського самоскиду ЗІЛ-164. Вона аналогічна, але потрібно було внести деякі технічні зміни згідно оригіналу. А це вже тепер залишилось як пам'ять. Після реставрації тягач, якому понад 7 десятків років, суттєво змінився і зараз виглядає як новенький. Ось кабіна повністю нова. Кузов виготовлений повністю знову, адже старі елементи нам потрібно було просто викинути, бо вони повністю іржаві та гнуті. В ідеальному робочому стані нині і двоконтактний дизельний двигун тягача. Саме за надійність серця машини цей транспортний засіб наприкінці 40-х років минулого століття заслужив повагу у народному господарстві та армії. Згодом серійно випускався Харківським тракторним заводом 2 десятиліття поспіль. Ось цей потужний механізм потрібно добре годувати, адже на кожен кілометр він палить 1 літр дизелю. У цієї моделі тягачу 4 паливних баки, 2 по 150 літрів та 2 додаткових по 100 літрів. Тобто при максимальній заправці він може подолати 1500 кілометрів. Нам стільки не потрібно, але перевірити на ходу техніку бажання є. Семен Мушер розповів, що зараз в Україні в експозиційному стані наявні лише 2 одиниці такої техніки. Крім Запоріжжя, ще один артилерійський тягач АТ-1Л є у київських колег-музейників. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.